Екосистему Національного природного парку «Великий Луг», що у Васильівському районі області, та заплави острова Хортиця частково знищені внаслідок підриву Каховської ГЕС. Про це сказав директор обласного департаменту захисту довкілля Сергій Карпій. Втім, поки масового мору риби не фіксують, адже вода відходить поступово і риба встигає мігрувати, каже Сергій Карпій. Зони ризику – це громади Білінківська, Кошугумська, Долинська і місто Запоріжжя. Рівень кисню моніториться. Якщо ми будемо спостерігати ризик задухових явищ, це Балабінська затока, по-перше, озера острова Хортиця. Буде прийнято рішення щодо меліоративного вилову водних біоресурсів для упередження їх замору, загибелі.